Поліція повідомила чернігівцю про підозру за фактом хуліганства. Він провокував конфлікти у розважальних закладах та на вулицях міста і викладав відео в інтернет. Як сказала речниця чернігівського відділу поліції Наталія Слабиняк, йому інкримінують вчинення двох кримінальних правопорушень. Перше стосується конфлікту з жінками у нічному клубі, коли він стріляв у їх бік. А це відео зняте у вересні на проспекту Миру біля Катерининської церкви в Чернігові. Підозрюваний чіплявся до двох чернігівців, направляв на них пістолет, пирскав у їх бік сльозогінним газом та бив ногами. Наступні кадри містять сцени насильства. Що мені попрошайничали? Сюди, ребятки, сюди. Що таке? Пече, да? То це Боженька. Боженька підпікає. Туда стали оба, оба стали, быстро сюда подошел. Ты что, не понял? Упал, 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 лег, лег, быстро, упал, лег, лег, лежать. Помогите. Давай, давай. Вы деньги у людей воруете, а? Я не ворую! Ты своего сына воруешь! Он ходит попрошайничать деньги! Сюда подошел, быстро, Лёх! Лежать! Руки, руки! Руки! Руки за голову! Як сказала Наталія Слабиняк, поліція вилучила у підозрюваного пістолет під патрон Флобера. Це зброя травматичної дії, яку зловмисник націлював на людей, перебуваючи у публічних місцях. Хоча дозвіл на цей пістолет не потрібен, він може становити загрозу здоров'ю людини при пострілі в притул. За декількома заявами громадян, поліція розслідує провадження, відкрите за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. В майбутньому суд може позбавити зловмисника волі на строк від 3 до 7 років.